птахофабрика вам не підійшла? Мені ті тельбухи досі сняться. Салон краси теж? Ми з гарячим воском не дружимо. У мене немає інших варіантів, Луїза. Ну, будь ласка, я згодна на все. Єдине, що наразі є, догляд за людиною з інвалідністю. У вас є досвід догляду за хворими? Я ще цього не робила, але я швидко вчуся. Тоді знайомтеся з Віллом. Вілл, це Луїза Кларк. Нейтан розповість про його режим та обладнання. Не треба говорити за мене, мамо. Мені мозок не паралізувало. Поки. Доброго ранку. Він ненавидить мене. Коли я щось кажу, він дивиться на мене як на тупу. Знаєш, ти таки тупенька. Так, але ж він цього ще не знає. Цікаве у тебе взуття. Це ти про що? Воно сюди не вписується. Чого це? Тому що це місце для тих, хто вже давно втомився жити. А мені тут добре. І це неправильно. Життя лише одне. Його треба прожити так, щоб потім не шкодувати. Ні, лишись. Розкажи щось цікаве. Коли я ще була маленькою, я любила носити такі бджолині гетри. Бджолині гетри? У жовто-чорну смужку. О, Боже. А ти ніколи нічим не захоплювався? Ні. Loving can hurt. Ти мені хоч брови не зголила? Тільки одну. Давай кудись сходимо. Ти йдеш на побачення з Віллом трейнером? Бюст випирає. Вдягни червоне. Не хочу йти звідси. Хочу побути хлопцем, який пішов на концерти з дівчиною у червоній сукні. Loving can heal.